Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 16 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Сили оборони продовжують систематично зачищати укріплені позиції росіян на Оріхівському напрямку в Запорізькій області, тому ЗСУ можуть прискорити просування в бік Токмака. Отаку оцінку нашому наступу сьогодні роблять в естонській розвідці. А в Генштабі ж ЗСУ додають, що за останню добу наші Збройні Сили мали успіх біля Вербового та Новопрокопівки, от на тому самому напрямку. Ну, а також в районі Кліщівки Донецької області. І з цього приводу в Силах оборони кажуть, що наступ ЗСУ на південному фланзі Бахмутського напрямку продовжується, і нині захисники витісняють противника, але він огризається і намагається втримати позиції. Також, як стверджують в Інституті вивчення війни, ЗСУ активізували свої зусилля нібито по перетину річки Дніпро в Херсонській області, а у росіян не вистачає сил, щоб цьому завадити. А в той же час, сьогодні в силах спеціальних операцій розповіли приголомшливі, як на мене, деталі спецоперації по знищенню двох кораблів на території судноремонтного заводу у Севастополі. А в оперативному командуванні «Південь» додали, що за їх даними десантний корабель та підводний човен окупантів повністю виведені з ладу і навряд чи окупанти їх відремонтують. А в той же час сьогодні в Білому домі підтвердили зустріч президента України та президента США вже 21 вересня. Ну і от на тлі підготовки до цієї зустрічі в Держдепі США натякають на позитивне рішення щодо передачі ракет «Атакамс». А в Пентагоні заявляють про суттєве збільшення виробництва артилерійських боєприпасів. Разом з тим, США наполягають на подальших діях по відношенню до Росії та Північної Кореї, які, ймовірно, домовляються про поглиблення військової співпраці. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Почнемо з вами, звісно, з огляду ситуації на фронті. Так от, сьогодні розвідка Естонії оприлюднила свої оцінки щодо наступу Збройних сил України. Зокрема, в естонській розвідці відзначають, що сили оборони України можуть прискорити просування в бік Токмака у Запорізькій області. За даними розвідки, ЗСУ зайняли кілька важливих висот поруч із Новопрокопівкою, що створює передумови для подальшого прориву і розвитку успіху, зокрема, вже механізованими частинами. Зазначається, що перекинуті минулими тижнями з інших ділянок фронту підкріплення росіян, наприклад, частини 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії окупантів, вони почали вже втомлюватися. Ну і також відзначається, що підрозділи окупантів зазнали великих втрат біля села Вербове. Також розвідка вважає, що ЗСУ можуть прискорити просування в бік Токмака, втім очікувати стрімких проривів наймовірніше не варто, адже ЗСУ проводять вкрай систематичні операції. Втім, тут важливо відзначити, що сьогодні мер Мелітополя Іван Федоров заявив, що в Токмаку, в тому самому, пролунали потужні вибухи. І зазначу, що місто Токмак вважається одним із опорних пунктів росіян у Запорізькій області, і це місто розташоване на шляху до Мелітополя. Ну і також, за даними естонської розвідки, ЗСУ продовжили чинити тиск у напрямку на Бахмут і досягли там певних успіхів. Основні бої, як і раніше, тривають за Кліщіївку. Як і раніше, окупанти продовжують намагання атакувати на лінії Куп'янськ-Сватово-Креміна, ну а також в бік Лиману. І тут розвідка вважає, що мета окупантів залишається незмінною – створити оперативну дилему для українського командування, скувати і утримати підрозділи ЗСУ а от на цьому напрямку від участі в наступі на півдні. В Генштабі ж ЗСУ додають, що за останню добу наші захисники мали успіх в районі Кліщіївки Донецької області, а також біля Вербового та Новопрокопівки Запорізької області. Зокрема, щодо Бахмутського напрямку, то там росіяни безуспішно намагалися атакувати в районах Ягідного та Богданівки. Натомість сили оборони в результаті штурмових дій мали успіх в районі Кліщіївки.
Разом з тим, керівник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш заявив, що наступ ЗСУ на південному фланзі Бахмутського напрямку продовжується, і нині захисники витісняють противника, але він огризається. Українські військові мають успіхи у районах Кліщівки, Андріївки та Курдюмівки. Там наші захисники продовжують витісняти ворога з займаних позицій та змушують його відступати. Противник огризається, проте все ще продовжує покидати позиції на цих напрямках. За останню добу на Бахмутському напрямку ЗСУ ліквідували 146 окупантів та декілька одиниць ворожої техніки. Також захисники знищили пункт управління безпілотниками, звідки запускалися ворожі дрони «Камікадзе» та 6 складів з боєприпасами. Фіксуємо дещо зниження обстрілів у порівнянні, наприклад, з попередніми днями, коли обстрілів було на цьому напрямку понад 600. За минулу було зафіксовано 376 обстрілів. Ну і разом з тим, за даними Іллі Євлаша, в Запорізькій області ЗСУ мали частковий успіх. От в районах Вербового та Новопрокопівки там витісняють противника із займаних позицій і закріплюються на досягнутих рубежах. Це щоб закрити питання цього напрямку станом от на сьогодні. А в той же час в Інституті вивчення війни допускають, підкреслюю, що Сили оборони України проводять операції щодо перетину річки Дніпро в Херсонській області. Мова може йти про продовження роботи зі створення позицій для майбутнього наступу на лівий берег Херсонської області. Ну і також аналітики відзначають, що російські війська не володіють достатньою кількістю живої сили, необхідною для захисту від значної української атаки на цій ділянці фронту, враховуючи, що російське командування перекинуло вже кілька підрозділів із Херсонської області до Запорізької. Ну і нагадаю, напередодні про це так само заявляли і в оперативному командуванні «Південь», додаючи, що нині в районі Островів на Дніпрі триває контрбатарейна боротьба. Ну а ті сили окупантів, які залишаються на лівому березі, вони зосереджені на побудові оборонних позицій. Однак нині ЗСУ активно завдають ударів по об'єктах окупантів в тимчасово окупованому Криму. Сьогодні в оперативному командуванні «Південь» заявили, що внаслідок удару по Севастополю 13 ще вересня корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону» перетворилися, цитуючи, на деталі. Ймовірно, терористи вже не зможуть використати ці кораблі в якості учасників Чорноморського флоту. Ну, але також, за словами начальниці прес-центру Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, розвідка продовжує роботу по глибоких тилах і не лише в Криму. Корабель та підводний човен зазнали суттєвих уражень і навряд чи можуть розраховувати на швидке відновлення. Водночас окремі фахівці стверджують про недоцільність їх ремонту. Тим більше, що потужності, де ремонтувалися ці дві одиниці, дуже суттєво постраждали. І більше такої можливості поблизу немає. Потрібна складна логістична операція. І чи буде вона вартувати того, що буде на виході? Навряд чи. Та ділянка, яка полягає за нашою зоною відповідальності від лівого берега вглиб материкової частини і сам півострів – це дуже потужне розгортання ворога з його базами та логістикою. Роботи буде багато, але далекобійна зброя – це те, що нам допоможе. Разом з тим, бійці сил спеціальних операцій сьогодні розкрили деталі операції по знищенню тих самих двох кораблів в Севастополі. Так от, в силах спецоперацій зазначили, що отримали інформацію спочатку от із декількох джерел про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» і підводного човна «Ростов-на-Дону» на тому самому судноремонтному заводі в Севастополі. Далі оператори сил спецоперацій на човнах підійшли до безпечного місця і завдяки підводним засобам дісталися до берега. Далі воїни за допомогою засобів розвідки ідентифікували ціль і навели вогонь, а пізніше скоригували той самий вогонь і підтвердили знищення цілей. І отут зазначу, що в силах спецоперацій додають, що вони зараз публікують цю інформацію у відкритий доступ через певний час,
враховуючи операційну безпеку і змушуючи ворога зрозуміти, що вже немає ніде безпечного місця для окупантів, і наші сили спецоперації можуть проводити отакі операції не лише завдаючи ударів з відстані, але навіть коригуючи той самий вогонь вже безпосередньо поруч із тими об'єктами, по яких було завдано удару. Ну і далі вже секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов додає, що обстріли окупованого Криму будуть тривати і надалі. Це продовжуватиметься, поки Україна не звільнить півострів від окупантів. Він наголошує, що Крим буде звільнений у той спосіб, який Україна вважатиме за необхідне. На сьогодні виглядає так, що якщо росіяни не підуть з Криму самостійно, нам доведеться їх звідти викорити за допомогою зброї, яка є в нас в наявності. Частина озброєння, яке виражає ворога на нашій території, зокрема в Криму, це виконання ракетної програми і наші новітні розробки, які на сьогодні не гірші, ніж західні зразки. Разом з тим є й певні новини щодо тих самих західних зразків і щодо ймовірності передачі далекобійної зброї від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, президент України Володимир Зеленський проведе зустріч із президентом США Джо Байденом вже в четвер 21 вересня. Цю інформацію вже офіційно підтвердили в Білому домі. Ну і також радник президента США з питань нацбезпеки Джейкоб Саліван заявив, що промова Байдена на Генасамблеї ООН наступного тижня буде значною мірою присвячена Україні. Ну і з цього приводу раніше вже зазначалося, що під час розмови президента Зеленського та президента Байдена мова йтиме і про передачу ракет «Атакамс». Останнім часом взагалі от західні ЗМІ повідомляють, що питання надання Україні далекобійних ракет «Атакамс» нібито зрушило з мертвої точки. І от керівник Офісу президента України Андрій Єрмак так само підтверджує, що обговорення щодо «Атакамс» просуваються, але при цьому він поки що не повідомляє подробиці. Ну і от вже сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен, знаєте, ніби натякнув на позитивне рішення щодо «Атакамс». Він заявив, що західні партнери розглядають усі запити України про військову допомогу, в тому числі і щодо далекобійного озброєння. І саме в контексті можливого надання Україні ракет великої дальності він зазначив, що США постійно переглядають, яка додаткова підтримка може бути корисною і ефективною для України в цей момент. Це була цитата. Ну і крім того, за словами Блінкена, одним із чинників, який впливає на остаточне рішення, являється те, наскільки та чи інша зброя може посприяти розбудові української армії в майбутньому. Крім цього, окрім надання озброєнь, є необхідність у навчанні українських військових застосуванню та обслуговуванню цих систем. І далі від Блінкена прозвучала дуже цікава заява. Зацитую. Можу просто сказати, що будь-яка система, яка обговорюється, зокрема у ЗМІ, вочевидь перебуває на активному розгляді. Ну а далі Блінкен заявляє, що Україна сама обирає, як використовувати зброю, надану партнерами. Зокрема, це також стосується вибору цілей для атак. І тут дуже важливо зазначити, що таку заяву Ентоні Блінкен робить під час брифінгу із главою МЗС Німеччини Анеленою Бербок, що своєю чергою може вказувати на те, що рішення про передачу американських ракет «Атакамс» і німецьких «Таурус» може бути озвучено синхронно, як це було і з танками «Леопард» та «Абрамс». Так от, на цьому брифінгу Ентоні Блінкен прокоментував можливу передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс». Його запитали, чи побоюються Сполучені Штати Америки ударів американськими ракетами по території Росії. І він відповів наступне.
Будь-яка система, яка обговорюється для можливої передачі Україні, аналізується Вашингтоном. Коли справа доходить до застосування переданих озброєнь, то українські сили самі обирають цілі. Їм доведеться ухвалити рішення про те, що може бути найефективнішим у роботі з відновлення повного суверенітету та територіальної цілісності. США не допускають використання їхніх систем озброєння за межами України. Але рішення залишається за українцями. При передачі кожної системи озброєння Україні береться до уваги низка факторів. Вона повинна вписатися в цілісну військову програму, яка має сенс для допомоги Україні в досягненні її цілей. Втім, остаточне рішення, скоріш за все, пролунає вже після зустрічі президента Зеленського та президента Байдена. Втім, є ще одне важливе питання, яке нині ухвалюється у США. Це виділення додаткової допомоги Україні в розмірі 24 мільярди доларів, яку мають проголосувати в Конгресі США до кінця місяця. І от в Білому домі впевнені, що незважаючи на розбіжності серед представників Конгресу, законопроект про новий пакет допомоги Україні буде ухвалено. Зокрема, радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Саліван запевнив, що в обох палатах Конгресу і надалі зберігається потужна двопартійна підтримка щодо продовження фінансування підтримки України. Також відомо, що Сполучені Штати Америки готуються оголосити і про новий пакет військової допомоги для України. Його планують оголосити вже наступного тижня, але отут уточнень щодо вартості цього пакету і що в нього війде, поки що не надходило. Ну от, що відомо вже зараз, так це те, що США планують збільшити щомісячне виробництво 155-мм артилерійських снарядів до 100 тисяч штук до 2025 року. Якщо ж казати про нинішні обсяги, то буквально півроку тому США виробляли 14 тисяч снарядів на місяць. Сьогодні ця цифра сягає 28 тисяч. Ну і такі новини, вони важливі в контексті того, що запаси союзників, призначені для їхньої власної оборони, вони вичерпуються, оскільки наші партнери спішно поставляли ці снаряди ЗСУ, які застосовують тисячі снарядів на день в бою. Тому пришвидшення виробництва снарядів партнерами мінімізує ризик послаблення допомоги от в цій царині. Однак варто також звернути увагу і на те, що Росія активно шукає допомоги у Північної Кореї та Китаю. Зокрема, північнокорейський диктатор Кім Чен Ын все ще перебуває на Росії і вивчає російську зброю та техніку. Тому очевидно, що Москва та Пхеньян готові до укладання якоїсь військової угоди. Як мінімум, західні ЗМІ неодноразово повідомляли, що під час зустрічі диктаторів Кім Чен Ына та Путіна сторони могли домовитися про передачу Росії артилерійських боєприпасів від КНДР. Ну, от сьогодні Джек Саліван заявив, що США наполягатимуть на подальших діях по відношенню до Росії та Північної Кореї, які, ймовірно, домовляються про поглиблення військової співпраці, в тому числі і обмін військовими матеріалами та технологіями. Переговори між Владимиром Путіним та Кім Чен Ином просуваються. Перший хоче отримати боєприпаси для війни проти України, тоді як другий – зацікавлений військово-технологічній співпраці. Ми продовжуватимемо наполягати на подальших діях у відповідь на провокації та інші кроки Північної Кореї, які порушують міжнародне право. США, Південна Корея та Японія в тристоронньому форматі відслідковують ситуацію та готують кроки, які ми будемо робити в найближчі дні та тижні. В той же час Інститут вивчення війни вказує і на небезпеку посилення співпраці Росії з Китаєм, що може позначитися на війні проти України. Справа в тому, що російський диктатор напередодні обговорював із віце-прем'єром Китаю Джаном Гоціном поглиблення економічних відносин між двома країнами, а це може свідчити про зростання кількості закупок у Китаю товарів для війни проти України. Зокрема, Путін хизувався обсягами китайсько-російської торгівлі, а от Джан в свою чергу заявив, що Китай готовий, цитую, «поглибити взаємовигідну співпрацю з Росією».
І от далі аналітики зазначають, що поточна сфера діяльності з Джана – це саме виробничий сектор Китаю. А до цього Джан понад 20 років працював у компанії, яка є провідною китайською державною компанією з виробництва та продажу оборонної техніки. А тому аналітики припускають, що Пекін відправив до Москви саме Джана не просто так. І що така співпраця може гіпотетично перерости в поставки товарів для підтримки російської війни проти України. Втім, докладніше про все це далі пропоную поговорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати. Вітаю. Давайте почнемо все ж таки з огляду ситуації на фронті. Сьогодні естонська розвідка дала свою оцінку просуванню ЗСУ на півдні і запевняє, що є ознаки того, що Збройні Сили України можуть прискорити просування в бік Токмака. От як ви оціните ситуацію на цій ділянці фронту, ну і чи згодні ви з естонською розвідкою? Цілком можливо, що це станеться до кінця вересня, тому що зараз російські окупаційні війська в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувата тримаються саме за рахунок чого? За рахунок тих підрозділів, які були передислоковані зі Сходу. Тобто це, в першу чергу, підрозділи 76-ї десантно-штурмової дивізії, які зараз укріплюють фланги. А також це і підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії. За рахунок цих нових ресурсів вони можуть тримати більш-менш по деяким локаціям оборону. Але що станеться, коли ці підрозділи будуть знекровлені? Вони не зможуть тримати оборону. Ну і висновок, безусловно, це звільнення Новопрокопівки, це просування на Черетувати, це звільнення Вербове. Від Новопрокопівки це вже вихід на Ільчинкове, яке, до речі, з півночі також вже тиснуть Сили оборони України. А за ними, за Новопрокопівкою та Ільчинковою, тільки Солодка Балка відділяє по трасі 0408 нас від Токмаку. Отже, і прискорення просування буде, безумовно, відповідати цьому прориву. Коли це стане, це інше питання. Знову ж таки, коли буде вже виснажено підрозділи, які були відправлені зі Сходу. А швидше передислокувати ще якісь ресурси у росіян поки що немає можливості. До того ж, не просто ресурси, а ресурси, які могли якісно гальмувати та протидіяти наступу Сил оборони України. Я от згадую, що буквально вчора в оперативному командуванні «Південь» повідомляли про те, що окупанти перекинули в Запорізьку область частину своїх підрозділів не лише зі Сходу, але і з Херсонщини. А сьогодні у Вашингтонському інституті вивчення війни так натякають, що нібито ЗСУ активізували свої операції в дельті Дніпра, на дельті Дніпра. Наскільки реально, на вашу думку, ворог послаблений на Херсонщині? От чи можемо ми казати, що там зараз концентрація ворожих військ, вона ну або зменшилася, або там, скажімо так, не найсильніші окупаційні підрозділи? Вони не найсильніші, вони найгірші, загально, якщо з усіма порівнювати. Ну, наприклад, от там це в першу чергу, це зона оперативного контролю для групи військ Дніпро. Якщо група військ Дніпро по якості порівнювати, ну, наприклад, з групою військ Схід, яка знаходиться в Запорізькій області та частково на Донеччині, або з групою військ Центр чи Захід, які оперують по Лимано-Куп'янській вісі, та знаходяться їх основна зона впливу – це Луганська область, то Дніпро набагато гірше за штатною комплектацією, особовим складом, можливостями наступального, оборонного характеру. І там дуже цікаво, як формувалася загальна система групи військ Дніпро. Після того, як росіяни тікали саме з правобережної Херсонщини, ну, в них була впевненість в тому, що перша, друга та третя лінії оборони по лівому берегу, а також Дніпро, вони є безсумнівними такими перепонами для будь-яких дій з боку Сил оборони України. Отже, і основна комплектація, основні сили та ресурси, які потрібні, це ну, Запорізька область або на напрямок Бахмуту. Хоча на Бахмут в першу чергу тоді все відправлялося.
усі ресурси майже. Таким чином і сформувалася от ось ця недороблено-дефективна група військ Дніпро. І зараз, не дивлячись на всі ці ресурсні проблеми, в них так частково деякі підрозділи передислокують в Запорізьку область для того, щоб підсилити групу військ саме Схід. І це вперше себе проявило в середині червня, на початку липня, коли їм вони вимушені були вже в Запорізькій області використовувати свої резерви і також підсилювати вже тилову зону підрозділами, які перетягали з Херсонської області. Але в Херсонській області раптом стало по лівому берегу збільшувати сіра зона. І це збільшення сірої зони призупинило ось використання ресурсу групи військ Дніпро. Але зараз, не дивлячись на те, що сіра зона продовжує чомусь збільшуватись, вони змушені такі деякі підрозділи перетягати знову ж таки в Запорізьку область, розуміючи усі ризики, але змушені тому, що навіть 76-та ДШД, вона не нескінчена. 234-й та 237-й десантні полки, які саме від цієї дивізії були передислоковані в Запорізьку область, ну, вони дуже скоро можуть закінчитись. І ресурсу тоді не буде. Отже, вони змушені обирати одно з двох. Щодо Бахмутського напрямку, от після оголошення про звільнення Андріївки, зараз маємо повідомлення про певні успіхи біля Кліщіївки. Відповідно, хочу запитати, от за вашими оцінками, які перспективи окупантів на південному фланзі Бахмута? Ну, не, взагалі такі собі, суїцидальні, я б сказав так. Чому? Тому що ну, звільнення Андріївки – це фактично надає можливість силам оборони України, по-перше, контролювати від Андріївки до Клещівки, це північний напрямок, тобто на північ тиснути Клещівки та контролювати цю зону, здійснювати на південь від Андріївки вже в район Курдюмовки тиск. Знову ж таки, Курдюмовка також дуже важливе село саме в цій локації. І звісно ж, на схід це вже в напрямку не просто залізничних шляхів, які там знаходяться. Це напряму тиск на трасу 0513 Подрадівка. Це село зараз є таким собі основним опорним пунктом на трасі 0513. А траса 0513 – це логістична артерія, яка поєднує між собою Бахмут, а також Горлівку. Отже, в перспективі звільнення Клещіївки значно прискориться, ну це взагалі зараз Клещіївка, воно сіра зона, значно прискориться процес звільнення Клещіївки, значно зросте тиск на Зеленопілля Курдюмівка, ну і звісно просування вже по ліву сторону, по лівий фланг від залізничної колії та безумовно в напрямку 0513. І все це може закінчитись на південній локації для російських окупантів перерізанням 0513 та виходом в перспективі, звісно ж, на Зайцеве. Для них це є великою загрозою, тому я більш ніж впевнений, що вони навіть за рахунок цієї недобитої там 72-ї МСБР, вони будуть намагатися якось дуже швидко відновлювати підрозділи, які там знекровлені, і відновити контратаки. Для них це дуже важливо. Але коли вже зрозуміють, що ці контратаки вони не будуть мати жодного успіху, ну так само, як, наприклад, в напрямку Клещіївки, де там взагалі звалище металобрухту зараз знаходиться від російської техніки, то вони відійдуть до 0513 та будуть намагатися саме з цієї траси зробити свою основну лінію оборони. Пане Олександре, сьогодні росіяни завдали удару по Харкову і по населених пунктах на Харківщині. На жаль, там є жертви і серед цивільного населення. І в той же час, я от пригадую, вже кілька днів, якщо не тижнів, у Генштабі нашому заявляють про те, що окупанти готуються до спроби наступу на Лиман-Куп'янському напрямку. От на вашу думку, ну, чи пов'язані ці події, зараз намагання бити по Харкову, по Харківщині, з тим, що окупанти готуються до наступу?
Ну, вони і раніше били по Харкову, і там взагалі постійно це місто знаходиться під терористичними атаками росіян, тому я не пов'язую це між собою, не бачу зв'язку. Якщо бити, то по Куп'янську. А по Куп'янську вони ще будуть наносити удари, до цього треба готуватися, тому що це класичне використання терору, тобто ствольна артилерія, реактивна артилерія, керовані бомби, все, що буде досягати від лінії боєзіткнення Куп'янську, все буде туди сконцентровано. Вони вже давно у себе в пропагандистських цих всіх майданчиках роблять акцент та розпосюджують наратив про те, що Куп'янськ – це другий Бахмут. Отже, взяти, захопити, окупувати його, я не бачу перспективи тієї тих груп військ та тих підрозділів, які зараз сконцентровані по Лимано-Куп'янській вісі, для прориву наших ліній оборони. Не бачу перспективи. Але загроза того, що вони будуть руйнувати все, що до чого зможуть досягнути їх засоби ураження, так, вони будуть це робити. Сьогодні в силах спецоперації розповіли, як на мене, унікальні подробиці цієї операції по знищенню десантного корабля і підводного човна в сухих доках в Севастополі. Відбулося це ще 13 вересня, але розуміємо, чому лише зараз з'явилися ці подробиці. І от з огляду на те, що сили оборони, як ми зараз розуміємо, можуть не просто завдавати ударів по Криму ракетами на відстані, а ще й можуть, як виявилося, контролювати ці операції, ну, фактично, зблизька. То тут хотів вас запитати, ну, по-перше, чи варто зараз чекати інтенсифікації таких от операцій ЗСУ в Криму, з одного боку, а з іншого боку, як взагалі от таке відкриття інформації від сил спецоперацій може вплинути на поведінку окупантів в Криму зараз? Ну так, це демонструє різні методи вирішення тих чи інших бойових задач. І дійсно, коли безпосередньо у цьому приймають участь спецпризначенці, настільки близько підходячи до, ну, це не можна назвати позиції, до об'єкту ворога, до ворожого об'єкту, ну, це говорить про те, наскільки ворог не готовий до ось таких сценаріїв. І так, дійсно, росіяни можуть спробувати там деякі засоби захисту також використовувати від подібних рішень, але найголовніше інше. Якщо продемонстрували у відкритих джерелах цю інформацію, як це було зроблено, то це говорить про те, що це не повториться. Тобто говорити ворогу, як це було зроблено, це може означати, це можуть робити тільки в тому разі, коли впевнені, що більш такого методу не використають, а використають щось інше, більш неочікуване та більш креативне. Тому, на мій погляд, те, що буде знищено наступного разу на території тимчасово окупованого півострова Крим або, мабуть, якогось іншої локації, інший якийсь об'єкт, то це буде зроблено іншими методами. Ну, як на мене, така тактика, вона, напевно, додає ще більше страху окупантам, коли, ну, взагалі не розумієш, що ж буде далі і як будуть себе вести сили оборони. Щодо ракет «Атакамс», хотів так само з вами поговорити. Держсекретар США Ентоні Блінкен вже натякає, що нібито таке рішення наближається. І що для мене видалося показовим, що заяви взагалі про ймовірну передачу ракет «Атакамс» Ентоні Блінкен робить на спільному брифінгу з очільницею МЗС Німеччини Аналеною Бербок. І у мене одразу виникає аналогія з тим, коли вирішувалося щодо передачі танків «Леопард» та «Абрамс». І тоді багато казали про те, що це пов'язані були рішення, нібито Німеччина чекала, поки американці погодяться передавати «Абрамс». На вашу думку, наскільки реально, що зараз та ж історія може повторитися з «Атакамсами» та ракетами «Таурус», тобто коли і Німеччина, і Сполучені Штати узгодять свої рішення і висунуть їх вже синхронно? Ну, скажу так, дійсно ситуація дуже цікава. І аналогія також, тому що ми пам'ятаємо, як спочатку ми отримали Challenger 2 танки, британські, а також бойові машини вогневої підтримки від Франції AMX-10RC.
Це взагалі не танки, але їх помилково почали називати колісними танками. Ну, це дійсно таки мене дисонувало і продовжує дисонувати, коли я це чую, але все ж таки. Отже, Франція та Велика Британія. А потім вже були Абрамси та Леопарди, отже, США та Німеччина. І зараз дуже цікава також дійсно така синхронність, тому що спочатку Storm Shadow Велика Британія та Scalp G Франція, а потім нібито очікуємо атакам США та Таурас Німеччина. Тому так, я цілком припускаю, що так воно і може бути, але хоча знову ж таки, Атакамс та Таурус – це ракети різного типу та різного, ну я б навіть так сказав, різної форми використання. Вони вирішують ну, трошки різні задачі в різних умовах. Але, тим не менш, я не виключаю, що може бути навіть ось така синхронність цього разу. Пане Олександре, зараз вже в Білому домі підтвердили, що президент Зеленський зустрінеться з Джозефом Байденом 21 вересня. А чого ви особисто чекаєте загалом від візиту президента Зеленського до США, від цієї зустрічі з Джо Байденом? Чи варто, на вашу думку, чекати якихось проривних рішень і проривних оголошень? Можливо, тому що сама по собі зустріч віч-навіч, ну, вона просто так не проводиться, щоб поставити галочку і нібито так зустрілися добре, підтвердили наші партнерські стосунки і все, на цьому крапка. Ні, все ж таки щось буде. Я не виключаю, що, мабуть, дійсно ця зустріч буде відбуватися під акомпанемент оголошення про готовність передавати Україні атакам світ США. Можливо, США будуть приймати участь в передачі Україні іншої номенклатури зброї, про яку раніше не повідомляли. Тобто ми знаємо, що США підтримують інші країни по передачі Україні F-16, але безпосередньо від США ми поки що не чули заяв, що вони будуть передавати свої F-16 Україні. Я не виключаю, що може ми щось таке і почуємо, там про ескадрилью, дві, три. Окрім цього, є інша номенклатура озброєння, яка є необхідною, наприклад, для тих самих F-16. Це, наприклад, також ракети AGM-158. Можливо, і нова номенклатура озброєння з'явиться під час, ну, після, як результат після зустрічі Джо Байдена, а також Володимира Зеленського. От, до речі, якщо дуже коротко, як ви собі пояснюєте те, що Сполучені Штати Америки дійсно дають дозвіл на постачання літаків F-16 європейським країнам, але самі про це не оголошують? От в чому логіка таких рішень? Така сама спочатку була логіка і у Німеччини, бо спочатку Німеччина заявила, що вона надає дозвіл іншим країнам передавати в Україні «Леопард-2», а потім першою, до речі, передала не «Леопард 2.4», тобто базова модифікація, а «Леопард 2.6». Отже, я не виключаю, що знову ж таки може відбутися якась така схожа, дуже схожа синхронність на ці події. Пане Олександре, наостанок хочу запитати все ж таки щодо ймовірної співпраці військової Росії та Північної Кореї. А в яких рамках ця співпраця, на вашу думку, зараз вимальовується і наскільки вона загрозлива для України? Насправді важко сказати, як взагалі може задовольнити Північна Корея Росію, тому що в Північній Кореї в більшості своєму потенціал, він як і у Росії, це більш піар. Це розмір цього потенціалу, це піар. Техніка застаріла, технології застаріли, озброєння застаріле. З іншого боку, якщо це буде підтримка виключно боєприпасами, так, там є чим допомагати. Але логістика. Вже виникає питання, як вони будуть вирішувати проблематику логістики. Якщо ми кажемо про ракетну зброю, то також більш піару, аніж якості, та кількості, бо зараз в російських пабліках розповсюджуються різні там, скажімо так, ура-патріотичні заклики, що північно-корейські реактивні системи залпового вогню навіть краще, аніж М-142 «Хаймерс» та М-270. Мають більшу точність, дальність і все таке інше. Але, ну, знову ж таки, це все дійсно не відповідає дійсності, тому що з тими технологіями, які є у Північної Кореї, досягти такого рівня, ну, просто неможливо. Це
пародія на смерчі, на ураган ТБМ-21 «Град», але не повноцінно щось сучасне та високоякісне. Отже, кількістю якоюсь можуть ситуативно допомогти, але щоб це критично змінило ситуацію в зоні бойових дій та вирішило усі проблеми Росії з дефіцитом боєприпасів – ні. Пане Олександре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї обговоримо з вами докладніше питання експорту українського зерна, тому що Європейська комісія скасувала обмеження на експорт нашого продовольства, але окремі країни Європейського Союзу виступили проти цього і вже запроваджують так звані національні ембарго. Тому тут виникає питання, що робити далі, чи йти на арбітраж до Світової організації торгівлі, чи намагатися якось локально вирішити це питання. От що з цим відбувається, я пропоную поговорити вже після перерви.